буде перепрофільована наша обласна клінічна інфекційна лікарня. Там є інфекційні відділення, де будуть у нас перебувати хворі. Наприклад, місто Кременчук. У них лікарня Кременчуцька і дитяча Кременчуцька лікарня будуть приймати на випадок захворювання на холеру дітей. Ну і так може в кожному регіоні, там, де ще існують інфекційні відділення, такі лікарні будуть перепрофільовані. Чи таке питання?